подібного проєкту академічного в Україні немає. Є намагання зібрати якісь спогади, є намагання зібрати під ту чи іншу подію, якісь там уривками, але ось щоб методично з фондуванням, з створенням електронного архіву, такої роботи немає. Своєю історією волонтерства з упорядниками видання поділився Олександр Вікторов, який нині працює водієм-санітаром. Каже, що не міг сидіти, склавши руки під час напруженої ситуації в країні. Ці постійні поїздки на фронт. Ми збирали спочатку овочі. Це найбільша стаття нашого переліку була. У Кам'янсько-Дніпровському районі багато помідорів. Ми з трьох сів у перші виїзди збирали по 150 кілограмів помідорів. Відвозили на фронт, а потім показували людям фотозвіт. Ми щотижня по 1,5-2 тонни відвозили, коли люди побачили, що дійсно допомагають. А потім в нас і спонсор з'явився спальним. Видавничий проєкт із одноіменною назвою був започаткований у 2014 році запорізькими науковцями та істориками, а перша збірка спогадів була надрукована в 2016-му коштом Українського інституту національної пам'яті. П'ятий том є схожим на другий, там так само 18 інтерв'ю, як і у другому томі. І він спеціалізується саме на невеличкому, ну, в масштабах України, місті Енергодар. Місто Енергодар вважалося такою своєрідною вотчиною комуністів, регіоналів і інших маргінальних, скажімо так, структур. А от, і було цікаво простежити на розвиток піднесення патріотизму, да, на початку війни серед населення міста Енергодар. Фраза, наприклад, одного з респондентів, я просто там лежав на дивані, дивився новини, от тут мимо грався, проходив мій 8-річний син, і я подумав, що я все зроблю для того, щоб це не дійшло сюди. На сторінках цих книжок є дуже багато речей. Є, по-перше, те, що називають окопна правда. Тобто війна, як вона є, важкий побут, нерви, неприємні ситуації, інколи невпевненість у тому, що буде завтра і так далі. Вся палітра того, за що ми її ненавидимо, чому ми мріємо її припинити. Наклад п'ятого видання «Усна історія російсько-української війни» складає близько 2000 примірників. Запорізька область отримала 300, котрі знаходитимуться у бібліотеках. Нині зібрані матеріали для видання наступних двох томів. З 14-го року, шановні колеги, збирають усні спогади наших захисників, земляків, які воювали. Потім ці спогади формуються в тематичні збірники. Наступний в планах том – це спогади отця Юсика, це настоятель Вірменської апостольської церкви, який на початок 14-го року правив служби і працював в Донецьку, якраз той частину, коли Донець захоплювався сепаратистами. Як він виїжджав, як він сюди, це його спогади дуже цікаві. І після того ми надрукуємо том, це спогади наших поліцейських міліціонерів, які першими вийшли на захист. Владислав Мороко сказав, що наступні томи усної історії російсько-української війни планується видати найближчими місяцями коштом меценатів та небайдужих. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.